За одну пластикову пляшку – 50 грамів корму для безпритульної тварини. Команда «Молоді» із Сум запропонувала розмістити в місті автомати «Япомога Бокс» для обміну пластику на їжу для котів та собак. З представниками цього екопроєкту говорять, щодо можливості встановлення боксів у Сумах уже спілкувалися. Сам автомат буде працювати, в нього буде отвір для пляшки. Людина підходить, скручує пляшку, кидає в цей отвір і бачить через прозоре скло, скільки корму висипається. Потім корм з автоматів забиратимуть сумські зооволонтери та відгодовуватимуть ним безпритульних тварин. Цей проєкт покаже сумчанам, що доглядати за тваринами та за містом, за її природою – це не так складно. І це буде великою мотивацією, бо от ви викидаєте пластик, який вам не потрібен. І ви будете знати на душі, що ви накормили безпритульну тварину, яка голодувала, яка не знала ніколи цієї любові. І це буде великою мотивацією як для Сум, як для сумчан, так і, можливо, для інших міст, можливо, для Сумського району. Перший пробний автомат, говорять, хочуть розмістити в одному з ТРЦ «Сум», а за успішного запуску – і в інших торговельних центрах міста. Для встановлення боксів планують залучити грантові кошти. Також залучити середній та великий бізнес, можливо, ще й маленький. На початок нам потрібно 80 тисяч, потім по 2-3 тисячі кожного місяця. Саме стільки, говорять ініціатори проєкту, коштуватиме сам автомат та його обслуговування. Корм же отримуватимуть від благодійних організацій. Ми зв'язалися з Червоним Хрестом, розказали про наш проєкт. Вони сказали, так, ми можемо вам поставляти корм там раз в неділю, поки у нас така співпраця на словах, але потім ми вже будемо більше розвивати це. П'ятеро активістів познайомилися та сформували команду на студентському форумі «Суми Реінвент», який цього місяця відбувся в Сумах. Новостворена команда з проєктом «Їжа за пластик» здобула перемогу. Уже на початку квітня переможці вирушать до Івано-Франківська на триденне навчання. Там ми більш детально будемо ознайомитися з процесами роботи, як шукати спонсорів, як заохочувати спонсорів до цього проєкту. Проєкт, говорять розробники, мотивуватиме сумчан сортувати сміття і допомагати безпритульним тваринам. Новини СТС.